У Дніпрі є багато об'єктів, що претендують на звання візитівки, але більшості з них не вистачає чогось яскравого. Саме тому вирішили створити щось таке, що не тільки розбавить фон міста, а й надихне його жителів. Компанія DM Group презентує інноваційний медіафасад на житловому комплексі «Небо». По суті, це великий монітор площею 4,5 тисячі квадратних метрів, який складається з майже 20 тисяч керованих медійних модулів. Проєкт розроблявся півтора року. Виконаний колосальний обсяг завдань, починаючи від пайок ручної роботи, закінчуючи монтажем досить масштабного за розмірами обладнання. Попри свої значні розміри і потужність, медіафасад не заважатиме мешканцям і не буде засвічувати квартири. Проєкт продуманий до дрібниць. В ньому передбачений захист від засвітлювання, а яскравість можна регулювати в залежності від часу доби. Ідея створення такого медіафасаду з'явилась після успішної роботи чотирьох екранів на житловому комплексі «Новодворянський». Поступово з'явилося розуміння, як все це інтегрувати в фасадну систему. Презентаційна частина демонструє всі можливості екрану, а потім показується основна тема – новорічна, затишна, яскрава і без будь-яких рекламних кампаній. В DM Group розповіли, що намагались закінчити проєкт до Нового року та таким чином прикрасити місто до свят. І саме зараз, в сіру і похмуру погоду, на набережні з'явився об'єкт, що надихає перехожих. За медіафасадом можна спостерігати з обох берегів Дніпра, що робить місто більш інноваційним та яскравим. Це дуже цікава ідея, і вона може стати візитівкою нашого рідного міста Дніпра. Це дуже круто, я впевнений, що це гарно вплине на потік туристів. Багато людей в вихідні дні ходять, гуляють. Це тепло у цей морозний вечір, це добре. Ідея дуже класна, діти люблять дивитись на нього. Медіафасад працює з неділі по четвер – від заходу сонця до 22 години, а з п'ятниці до суботи – від заходу сонця до 23 години. Прогуляйтесь набережною та помилуйтесь поєднанням мистецтва та високих технологій на житловому комплексі «Небо».